Загрозу виникнення пожежі виявили на літаку президента США. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела, близькі до розслідування. Про небезпеку нібито дізналися під час штатного обстеження лайнера. Усіх деталей поки що не розголошують. Відомо лише, що востаннє, у квітні, літак обслуговували троє механіків компанії Boeing. Припускають, що саме їхня недбалість могла призвести до потенційного загоряння. Помилка механіків обійдеться компанії Boeing у кругленьку суму – 4 мільйони доларів.